Смог, як у Києві, вранці північну частину Хмельницького накрило сивою хмарою. Як виявилось, причиною такого явища стало масове загорання торфу поблизу мікрорайону Лезнево. Вогнеборці вже третю добу намагаються локалізувати пожежу. Проте площа, де тліє торф, значна – близько 12 гектарів. На місці надзвичайної події працює близько 50 рятувальників та 10 одиниць техніки. Допомагають і волонтери. Пласти торфу залягають вглиб на 10 метрів, а саме загорання починається під землею. Тож спрогнозувати, коли на березі Південного Бугу перестане диміти, рятувальники не можуть. Сили і засоби всі направлені на те, щоб якомога краще і швидше його локалізувати, але прогнозувати поки що ми не можемо, тому що є такі осередки, яких не видно. Якщо на 10 метрах глибини горить торф, його може не видно. Він прогорає в тому місці, де він більше всього підходить до поверхні землі. Вогнеборці працюють на чотирьох великих точках загорання. На підмогу приїхала і водозабірна станція, що була задіяна на пожежі в Ізяславі. Сил і засобів зараз вистачає, кажуть рятувальники. Проте просять людей утриматися від підпалу соломи на полях, адже це ускладнює їх роботу. Як приклад, вони показують сусіднє з торф'яними покладами поле. Зранку там можна було спостерігати стовпи диму. Прикро те, що місцеве населення, користуючись тим, що зараз така є подія, що всі сили і засоби направлені на те, щоб локалізувати цю пожежу, ще й мають необережність підпалювати очерет, післязнивні залишки, і тим самим вони спричиняють ще більше навантаження на пожежну охорону і також на задимлення території. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.